Вітаю, друзі. Ну що, давайте обговоримо важливе питання. Що відбувається дійсно в Перській затоці? Що з тою війною? Вона закінчується чи ні? Варто ставити крапку чи вже кому? Е, Як ви вважаєте? Я поясню ту інформацію, яка в мене є, те, що не публічно, те, що публічно, і про деякі сценарії, які можуть найближчим часом статися. По-перше, після того, як Трамп оголосив про перемир'я з Іраном і заявив, що настав великий день для миру, відреагували ринки, і нафта зразу впала на 15%. Це багато, це відверто багато, і більше того, тренд до падіння нафти зберігається. Більше того, експерти вважають, що цей тренд на падіння ціни буде тривати і далі, і прискориться після остаточного відкриття Ормузької протоки. Але цьому радіють не всі. Наприклад, Росія дуже сильно збентежена цією ситуацією. У Роснафті, Лукойлі, Газпрому розчаровані не лише перемир'ям США та Ірану, а й наслідками, бо через це ціни на нафту падають і акції на російсько-нафтогазових компаній летять униз. Попри те, що зараз всі країни оголошують про перемогу, США, Іран і навіть Об'єднані Арабські Емірати, вони теж оголосили, що вони перемогли в цій війні. Але проблема нікуди не ділася. Війна не закінчилася. І я розумію, що багатьом хотілося б це, більше того, для нас це важливо, тому що тоді ми зможемо нормально отримувати ракети для ППО. Але ні, війна не закінчилася. 2 тижні, про які домовились Трамп з Іраном, дуже швидко минуть. Більше того, ці 2 тижні спливуть, і ви навіть не помітите, хоча будуть і зриви мирних домовленостей, і будуть якісь там проблеми, і ще щось, але це схід. Схід – це дуже тонка штука. Так от, Трампу потрібно вже зараз шукати рішення і не знайти рішення, як вийти з цієї війни з мінімальними політичними втратами, які будуть мати наслідки у вигляді результатів на виборів до Палати представників у листопаді цього року. Нагадаю, що 3 листопада цього року буде вибори в Сполучених Штатах. І до парламенту береться велика кількість нових законотворців. На сьогоднішній день тренд такий, що демократи отримують більшість. Якщо вони одночасно отримують більшість і в Конгресі, і в Сенаті, то це не лише втрата влади для Трампа, абсолютної влади, яка в нього зараз є, а й навіть в залежності від кількості можливе і отримати імпічмент. Повноцінний імпічмент, коли 2/3 голосів, які потрібні, будуть. І тут важливо розуміти, що Трамп хто завгодно, але не ідіот. І він може бути дуже епатажним, він може бути доволі емоційним, але він прораховується. І коли багатьом здається, що та він дурник – це той, хто так вважає. Він цинічний, прагматичний нарцис, який зацікавлений тільки у реалізації своїх цілей. Так от, рішення поки немає. Взагалі немає, навіть попри те, що навіть вже Пекін кулуарно підключився до переговорів, бо ця нафтова криза помітно б'є по економіці Китаю. І Китай від цього залежить. І якщо це буде тривати, це буде знищувати потенціал Китаю, який давно вже не воює зброєю, а воює юанем і своїм виробництвом. Іран, до речі, теж це розуміє. Про всіх. Іран розуміє, що Трампу потрібен вихід і буде намагатися протягнути вигідні собі умови, які їм цікаві, але питання в тому, наскільки Тегеран спроможний довго грати в цю гру і чи вистачить нього ресурсу та партнерів для цього. Наскільки Трамп готовий погодитись на якісь речі, називаючи навіть це перемогою, і чи не в якийсь момент терпець в нього не урветься, бо вчора відбулися події, про які я зараз розкажу, які могли мати такі наслідки для світу, що навіть страшно уявити. Але є деякі моменти, які треба враховувати. Відомо, що Трампа чекають в Ізраїлі 21 квітня. Тоді буде велике свято, там День Незалежності, Йом Гаацмаут, на якому чекають президента Сполучених Штатів як почесного гостя. І знаєте, я вам відверто скажу, це говорить про непогані перспективи, якщо не закінчення війни, то хоча б для більш довготривалої паузи в бойових діях. Я запитую деяких людей, вони кажуть, що не скасований ще візит, все прораховується, все оцінюється, але не скасований. Тому
я вважаю, що буде якісь домовленості. Чому? Ну, тому що, давайте відверто. Президент Сполучених Штатів, який біжить в бомбосховище під звук повітряної тривоги і падіння ракет, ну, буде виглядати на відеокамерах дуже погано. І це нікому не потрібно. І ще більше задасть шкоди перед виборчим рейтингом як республіканської партії, так і самого Трампа. А значить, до цієї події варто очікувати якогось рішення. Або дійсно скасують цей візит до Ізраїлю. Хоча, відверто варто сказати, що на цей візит багато хто розраховує як в Ізраїлі, так і в Штатах. І отут варто згадати ще один момент. 13 березня в моєму ефірі з Олегом Саакяном я озвучив інсайт з Вашингтонщини про те, що Дональд Трамп, потрапивши у цугцванг в Ірані, буде розглядати можливість використання ядерної зброї для того, щоб якось розробити цей Гордіїв узіл. Бо конвенційною зброєю не вирішити, наземна операція призведе до величезної кількості трун і остаточної поразки республіканської партії на виборах, і тоді напрошуються тільки одні аналогії з Японією, коли США бомбили Хіросіму і Нагасакі 6-9 серпня 45-го року, щоб зламати волю японців та їх бажання чинити спротив. Їм це тоді вдалося. Трамп може спробувати зараз. При тому йому навіть не треба бомбити на якийсь там Тегеран чи якесь інше місто. Він може, наприклад, не знаю, щось, щоб вибухнуло на якійсь базі, в пустелі, або, наприклад, недобудована російська ядерна станція, атомна станція. Це теж треба враховувати. Так от, чому я згадав про це? Тому що позавчора Нью-Йорк Таймс писало, що ядерна війна Сполучених Штатів проти Ірану може розпочатися і що Білий дім готується завдати удари ядерною зброєю. Велика кількість інсайдерів писала про те ж саме. Більше того, ми бачили реакцію італійського уряду, іспанського уряду, британського, французького. Всі були перелякані не жартівливо, а реально. Це було не тиск, не психологічний тиск, це всі розуміли, що відбувається. Більше того, пересування зброї фіксувалося і всі розуміли, Трамп готовий до використання. І от саме під цим тиском відбулися ці домовленості, але давайте відверто. Які ймовірності того, що Трамп все ж таки погодиться використовувати ядерну зброю? Доволі висока, але це точно не 100%. І сподіваюся, що у підсумку він відмовиться від ідеї використання ядерної зброї в Ірані, бо інакше це не лише зменшить його шанси на отримання Нобелівки, а й збільшить ймовірність використання ядерної зброї Росії проти України і Північної Кореї проти Південної. Це лежить на поверхні. А це може запустити таку дику ланцюгову реакцію, що в боротьбі за мир не залишиться навіть каменю на камені у світі. І от мені зовсім не хочеться жити в епоху якогось фоллауту або дороги Маккарті чи метро 2033 Глуховського. Хоча інформація про використання ядерної зброї Сполученими Штатами могло бути в той момент лише елементом додаткового тиску на Іран, і навіть пересування цієї зброї могло бути таким тиском, але загроза нікуди не ділася. Тому я дуже сподіваюся, що найближчі 2 тижні Трамп з Іраном домовляться про вирішення цього питання, бо інакше ми будемо жити не лише в стресі, а й можемо жити при початку величезної катастрофи. Я б дуже хотів, щоб світ, який вагітний Третьою світовою, все ж таки не розродився її. Бо наслідки будуть страшні і спрогнозувати позитивні сценарії майже неможливо. На цьому все. Будемо і далі спостерігати за цією ситуацією і робити висновки. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєте, дякую, що коментуєте, поширюєте відео. Окремо подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що в Україні є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді у України буде справжнє гідне майбутнє. Дякую вам. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, а значить навколо інтересів України. І все буде тоді Україна. Па-па.